Екологічний конкурс «Зелена хвиля» проводиться адміністрацією морського порту «Южний» вже вдруге. Головна ідея конкурсу – привити дітям дбайливе ставлення до навколишнього природного середовища у всіх сферах людської діяльності. Збереження екології та водного середовища землі набуває все більшого значення. Тому не дивно, що 146 школярів побажали взяти участь у творчому змаганні, що двічі більше в порівнянні з минулим роком. Оригінальні буклети, плакати, фотографії, виготовлені руками дітей, відповідали всім заданим критеріям. Організатори екологічного конкурсу «Зеленої хвилі» були приємно вражені творчими роботами, їх професійністю, актуальністю, способом донесення ідеї. Нас впечатлило це кількість. Роботи різнообразні, роботи красочні, роботи просто удивительні. Некоторі з них навіть з моєї точки зору унікальні. Восхищен вашим талантами, вашими способностями. Огромное спасибо вам, участники, естественно, и вашим педагогам. Большое спасибо, огромная ваша заслуга. Спеціально створена комісія, в яку увійшли педагоги шкіл та працівники профспілкового комітету адміністрації морського порту «Южний», підібрала 15 найкращих робіт в трьох номінаціях – екологічне фото, екологічний плакат, екологічний буклет та приз глядацьких симпатій. Засідала комісія дуже довго, до самої ночі, робіт 146, з великим трудом, тому що прекрасні всі були роботи, вибрали в номінаціях всього 15 робіт. Номінація «Екологічне фото. Робота людини і море» вихованки НВК імені В'ячеслава Чорноволи Олени Чистякової отримала гран-прі. Дівчина вже давно захоплюється фотографією, їй небайдуже тема екології. Тому дівчина не приховує своєї радості, що з такої великої кількості представлених робіт їй вдалося здобути перемогу. Трошки було здивування, але все одно хотілося зайняти місце і дуже рада. Гуляю біля моря і бачу весь цей жах, те, що люди забруднюють. Мені так дуже прикро, що люди ставляться до природи. І я намагалася донести саме вагомість цього питання, тому що останні роки забруднення нашого моря є актуальним питанням в нашій країні. Треба, щоб не тільки дорослі думали про чистоту нашої природи Чорного моря, а і діточки з найменших років. Катерина Карачунова вперше взяла участь у загальноміському екологічному конкурсі «Зелена хвиля», тож підійшла з усією відповідальністю до виготовлення творчої роботи. І як результат гран-прі в номінації «Екологічний буклет». Я дуже люблю море, купатися в ньому. Я хочу, щоб всі жили у чистому морі. Провели дуже хороший конкурс, дуже хороші приси. Володимир підготував оригінальні екологічні буклети не лише на державній мові, а й на іноземній. Маленький учасник конкурсу вважає, що до кожної людини необхідно донести важливість збереження навколишнього середовища. Я цей буклет зробив на англійській мові, тому що щоб люди поняли не тільки наші, а й ті, які за кордоном. I want to say that I will live here and I want to admire this beauty all my life. Щоб берегти, треба Чорне море. Всі переможці екологічного конкурсу «Зелена хвиля» отримали від адміністрації морського порту «Южний» грамоти та цінні призи. Як стверджує Олексій Гладушевський, голова профспілкового комітету, проведення екологічного конкурсу для школярів міста буде і в наступному році. Весь цей конкурс зробився для того, щоб наш город був южний, теплее, сонячний і чище. І, звісно, цей конкурс має значення практичне. Те, що ми його другий рік організовуємо, те, що це вже становиться традицією, це дуже важливо. Горящие глаза детей, которые видят, как их награждают, как оценивают их труд. Вот результат. Мы и в дальнейшем будем делать этот конкурс. На следующий год будут еще лучшие призы. По завершенню нагородження переможців адміністрації морського порту «Южний» на школярів санаторії профілакторії «Портовик» очікував солодкий стіл. Люди живі, поки пам'ять про них живе. Тому на відкриття меморіальної дошки, яка присвячена прекрасному вчителю Костянтину Кашпируку, прийшла чимала кількість людей. Освітяни, школярі, близькі та рідні віддали данину пошани цій видатній людині. І це не дивно, адже Костянтин Володимирович був соціально активною людиною з добрим серцем. Він став першим директором загальноосвітньої школи номер 1, керівником краєзнавчого музею НВК імені В'ячеслава Чорновола, який, до речі, став кращим музеєм в області, та старостою громади Української православної церкви Київського патріархату. Він був справжнім професіоналом своєї справи, з якого треба брати приклад. Коли працював біля нього, ти бачив, я, наприклад, особисто бачив, наскільки я набагато нижчий від нього. Тобто не по росту, там,
а потім у відношенню до роботи, відношенню до людей, там, принциповості і так далі. І ти старався потихеньку щось там ставати трошки похожим в деяких моментах на пана Костянтина. Але я кажу, це наскільки була глибока людина, що важко. Я, наприклад, знаю, що я цього не осяг, і більше всього, що не осягну. Я відчуваю, що я трошки інший, наприклад, але це людина, яка була зразком для багатьох. На захід завітала і родина пана Кашперука. Зоя Іванівна Кашперук, дружина почесного громадянина, розповіла, що Костянтин Володимирович був дуже принциповим, вольовим та суворим, але справедливим і завжди готовий прийти на допомогу потребуючим. Ці риси характеру, до речі, притаманні і Зої Іванівні. Характер запальний, такий. Не треба було нариватися на скандали, не треба було ображати. Краще перемовчити, перетерпіти, все буде гаразд. Він був прекрасною людиною, прекрасним сім'янином, він був істинно віруючою людиною. І отак я сказала про заповіді Божим, отак він жив. Він по натурі дуже добрий, і він завжди шукав привід, щоб комусь допомогти. Так, я така сама, мені теж хочеться. Я задоволення отримую, якщо я комусь допомогла чимось. Бачу, що людина задоволена і мені приємно. Отакий він був. Меморіальну дошку встановили на стіні будинку номер 16 по вулиці Хіміків, де з 1980 року жив Костянтин Кашперук. У створенні постаменту взяла участь велика кількість людей. Южинська художниця Лариса Дем'янишина разом із донькою Катериною створила проєкт цієї дошки та розмалювала стіну будівлі у патріотичних тонах із соняшниками та церквою. Пані Дем'янишині допомагали, і найменшому художнику було всього 5 років. Юлія Терзеул також долучилася до процесу створення маленького парку і виділила висотні споруди для художніх робіт. Також була прикладена кольорова плитка, пізніше будуть завезені горщики з туями. Встановлені лавочки, на яких можна безкоштовно підключитися до Wi-Fi. Змонтований невеличкий паркан, який додає затишності цій ділянці, та освітлення над меморіальною дошкою, щоб у будь-який час перехожі могли побачити постамент видатного южненця. Усі роботи перетворили цю ділянку на маленький та затишний сквер. Чесно кажучи, не було жодної людини, тобто з того списку, до яких ми зверталися, щоб вони сказали ні. Мені дуже приємно це, що ми дійсно сьогодні ще раз, в черговий раз показали, що якщо ми щось хочемо, нам по плечу великі роботи, які можуть прикрашати місто Южне. Хай це невеликі будуть, але я думаю, що в подальшому це будуть більші роботи. Завдяки таким постаментам молодь має змогу брати приклад зі справжніх видатних осіб, які також були южненцями. Вони здатні надихнути людей на те, що, можливо, колись і ми зможемо залишити слід в історії та зробити свій внесок для рідного міста та держави. Клуб юних техніків «Чорноморець» відзначив свій 35-й день народження. Колись, далекому 1980 році, за ініціативи Одеського припортового заводу, він одним з перших розпочав свою роботу як позашкільний навчальний заклад у Южному. На шляху становлення було чимало випробувань та іспитів, але клуб відстояв своє право на життя. Цей клуб пройшов дуже складну історію. Було дуже багато непорозуміння, коли образувалися вже 4 школи. Было много детских садов, возникал вопрос, что а надо ли это, детям так есть чем заниматься. Но ту историю, которую писали люди, которые отстаивали интересы клуба и необходимость его работы для детей, показала, что они были правы. Поэтому и руководство клуба, и педагогический коллектив сегодняшнего «Черноморца» заслуживают самых теплых слов благодарности за то, что они сумели отстоять ту прекрасную идею, я бы сказал, право детей на творческое развитие. Кожна дитина може обрати для себе близький до душі напрямок творчості. Пісероплетіння, орігамі, вишивка стрічками, шиття чи в'язання м'яких іграшок, декупаж, декоративний розпис. І це ще не весь перелік того, що можуть запропонувати талановиті та креативні педагоги клубу «Чорноморець». Досвідчені викладачі сприяють зростанню творчого потенціалу дітей та їх професійному самовизначенню. Внешкольное учебное заведение – это не плановая базовая школа, это дополнительное образование для ребенка. Раз оно дополнительное, то
хотелось бы ставить задачи очень серьезные об эстетическом воспитании ребенка. Поэтому мы задаемся целью, что у нас психологический ребенок раскован, он выполняет социальные задачи, он встает дома из-за компьютера, уходит с улицы и приходит в такую красоту. Помимо этого, у нас художественное и эстетическое направление для детей очень развито. Мы знакомим их с художниками, как применять свет, как себя уверенно чувствовать, как смотреть на картину и видеть то, что остальные не могут увидеть. В клубі регулярно проводяться конкурси, виставки, майстер-класи. Галерея творчих робіт, наче святиня, там виставлені найкращі композиції вихованців клубу та керівників гуртків. Картини з небоживими квітами, авторські ляльки, писанки в техніці петриківський розпис, роботи з бісероплетіння і чимало інших витворів мистецтва не залишають байдужими відвідувачів чорноморця. Надія Шумейко, завітавши на 35-річний ювілей клубу, радіє, що завдяки високому професіоналізму педагогів маленькі южниці мають можливість навчатись та реалізувати свої творчі задуми життя. Діти, які сюди приходять, і батьки, вони благодарні тому, що у нас таке учреждение є. Пожелання одне – дальнейшого розвитку, сил, творчества и работы на благо города, чтобы вот выпускники этих клубов, уже сегодня есть взрослые люди, вспоминают клуб, чтобы и сегодняшние дети тоже через много-много лет вспоминали клуб, как вот это учреждение, куда приходили и получали тепло. Високу оцінку діяльності клубу юних техніків Чорноморець дають і посадовці міста. Вже протягом багатьох років пишаються значними досягненнями як педагогів, так і вихованців клубу. З нагоди 35-річчя заснування закладу має наконечне від імені міського голови вручила грамоти та подяки колективу клубу. Почесною грамотою нагороджується колектив комунального закладу «Южненський міський клуб юних техніків Чорноморець» за самовіддану сумлінну працю, вагомий внесок у справу виховання підростаючого покоління, високу професійну майстерність, досягнення вихованців та з нагоди святкування 35-річчя. За багаторічну підтримку та допомогу клубу Таїсі Адронова висловила подяку і Володимиру Дрібноходу, голові правкому Одеського припортового заводу. Я вас благодарю, Владимир Яковлевич. Лариса Леонидовна, мы благодарность приготовили Владимиру Яковлевичу. Пожалуйста. Таїсія Дронова, директор клубу юних техніків «Чорноморець», пишається, що творчі роботи вихованців беруть участь не лише у міських конкурсах, а й усеукраїнських. Нещодавно швидкісні човники гуртка технічного напряму судномодельного спорту посіли гідне місце у чемпіонаті України. В этом году летом проходил чемпионат Украины по судомодельному спорту. Это лодки, которые плавают по воде, скоростные, радиоуправляемые. И наша команда заняла 3-е призовое место на чемпионате Украины в городе Киеве. Также мы в этом году заняли по декоративно-прикладному творчеству 1-е место в области. Гості у день народження клубу теж могли на власні очі побачити та оцінити техніку, створену дітьми, яка займає призові місця. Для більш детального знайомлення з діяльністю закладу присутнім також вручили книги з фотозвітом робіт за останні 7 років. Морський порт «Южний» продовжує утримувати провідні позиції і залишатися одним з найуспішніших портів України. За останні 9 місяців порт перейняв 793 судна. Регулярно сюди заходять великотонажні судна типу «Кепсайз» вантажопідйомністю понад 200 тисяч тонн з осадкою 18,5 метрів. В серпні 2015 року морський порт «Южний» встановив абсолютний рекорд серед портів України. За 3 доби погрузивши на судно мінерат «Едо» 203 590 тонн, що склало 67 864 тонни на добу. Эта цифра нас только впечатляет и радует, и мы надеемся, что эта цифра будет с каждым годом увеличиваться и увеличиваться. И порт со своим званием самой глубоководной гавани в Черноморско-Азовском бассейне будет вот этими цифрами судозаходов и такими судами оправдывать это звание. Вперше за всю історію українських портів акваторії морського порту «Южний» зайшло судно «Максі Брейзел». Його довжина склала 328 метрів, ширина – 54. Великотонажне судно ніколи раніше не заходило в Чорноморсько-Азовський басейн. Порт «Южний» став спроможним прийняти корабель такого рівня завдяки глибині підхідного каналу.
Всього за 9 місяців вантажообіг підприємства склав 35 мільйонів 500 тисяч тонн. Доходи зросли в два рази і склали 1 мільярд 286 тисяч. Величезна увага зі сторони керівництва приділяється як соціальному захисту, так і культурно-масовому відпочинку працівників. Протягом року вже двічі піднімали заробітна плата працівникам. На сьогоднішній день середньомісячний дохід портовиків складає 7 тисяч 657 гривень. Тільки за останні 9 місяців проведено близько 20 культурних заходів. Не забувають і про людей, які виходять на заслужений відпочинок. Наращують свою роботу в честі оздоровлення, проведення культурно-масової роботи наших сотрудників. Це результати роботи і нашої адміністрації, профсоюзу совмісної, для того, щоб, скажімо так, привлекати, утримувати професіональні кадри в адміністрації, щоб вони продовжували працювати при тому рівні заробітної плати, при тому відношенні профсоюзу і адміністрації. Що важливо, адміністрація морського порту «Южний» не зупиниться на досягнутому. Керівництво і надалі планує проводити реконструкції причалів, розвивати інфраструктуру та здійснювати днопоглиблення акваторії. За статистикою, в Україні щодня вмирають 6 жінок із діагнозом рак шийки матки. Такі невтішні дані спонукають лікарів шукати нові методи та заходи попередження та діагностування цього недугу. Саме тому Южницька міська лікарня спільними зусиллями з клінікою на базі Одеського національного медичного університету ініціювала конференцію лікарів з метою боротьби з цією хворобою. Однією з найкращих методик діагностування раку шийки матки, який озвучили на семінарі, є мазок Папа-Ніколау, або, як його ще називають, ПАП-тест. Був розроблений у 40-х роках. Він допомагає виявити предракові зміни задовго до появи захворювання, а його вірогідність досягає приблизно 90%. Один доктор, как это бывает обычно с великими открытиями, экспериментировал, и вдруг с мазками клеток он красил их разными красителями, и вдруг он понял, что некоторые признаки клеточные позволяют за несколько лет до развития рака шейки матки предвидеть это заболевание, а значит принять меры для его предотвращения. В 1928 году он доложил это на Большом американском конгрессе, да, кстати, имя этого доктора Джорджио Папа-Ніколау, и уже в 1940 году ПАП-тест вийшов во всі американські скринінгові програми. Порівняно зі статистикою в Україні, в Одеській області ситуація ще гірша. Тому проведення подібних заходів для нашого міста та регіону в цілому вкрай необхідне. Город Одеса і город Южний, несмотря на те, що середній возраст нашого населення нашого города в пределах 36 років, ми в Одеській області, Одеса і Южний, ми являємося лідерами заболіваємості женської полової сфери і заболівання молочної желези. Це дуже актуальна проблема для всієї України. В півтора рази по показателям більш актуальна для Одеси. Також важливим аспектом є інформування про серйозність раку шийки матки, яке починати треба якомога раніше. Саме для цього на семінар запросили директорів шкіл. Головний лікар міста Роман Романський зазначив, що кожна старшокласниця повинна знати про наслідки нехтування щорічного обстеження у лікаря-гінеколога, а вчителі повинні допомагати в цьому своїм вихованкам. Якщо дівчинка в школі не буде розуміти, і ми її не заложимо в голову, не заложимо в мозі, чим це може закінчитися? Если она своевременно не будет проводить хотя бы раз в год, на первых этапах, не будет обращаться к врачу-акушеру-гинекологу, то ее жизнь закончится только в случае заболевания, только смерти. Мы надеемся привлечь к этой инициативе педагогические коллективы, потому что рак шейки матки начинается не в кабинете гинеколога, он начинается с подросткового понимания ситуации. Семинар этот первый, на него приглашены помимо медиков, помимо цитологов, помимо гинекологов, помимо администрации города, на него приглашены педагогические коллективы. Это наша, скажем, целевая аудитория. То есть мы должны начинать перестраивать сознание. Також на семінарі був присутній і міський голова. Він зазначив на продуктивності та важливості подібних заходів та поділився своїми прогнозами щодо успішності даних проєктів. Адже медицина у нашому місті завжди є однією з найважливіших. Ми з бюджету завжди оказуємо допомогу в нашій медицині. Для нас медицина завжди пріоритет, тому що не можна жаліти гроші на здоров'я людей. Люди заробляють бюджет, і цей бюджет має тратитися
для того, чтобы оказывать, скажем, помощь в лечении и заниматься лечением. Я думаю, что положительный результат обязательно будет, потому что Роман Васильевич очень интенсивно этими вопросами занимается. Он, если за какой-то вопрос взялся, он обязательно доводит его до конца. Цей семінар – лише один із багатьох кроків у боротьбі зі страшною хворобою, але багато залежить від самих пацієнтів, адже наше здоров'я у наших руках. Колись занедбана недобудована споруда, яка не один рік псувала вигляд міста, отримала нове життя та заграла яскравими фарбами. Близько півтора року знадобилося часу для того, аби привести будівлю до ладу. На відкриття з нетерпінням чекали не лише власники і гості, а й посадовці міста. Урочисто перерізати стрічку доручили міському голові, який відзначив Валентина Мартинюка як першого інвестора, проживаючого на території Южного. Построїв завод, построїв гостиницю. Я уверен, что у него еще большая перспектива, большое будущее. И уверен, что власти города всегда будут способствовать развитию бизнеса, тем более южинскому жителю города Южного, который развивает этот бизнес. Оглянувши приміщення готельно-адміністративного комплексу, гості були приємно здивовані як затишком, так і сучасністю будівлі. Величезний банкетний зал з європейською кухнею здатний приймати до 200 відвідувачів одночасно. Комфортабельні одно- та двохмісні готельні номери для відпочиваючих. Не забув Валентин Мартинюк і про своїх працівників. На третьому поверсі будівлі на них очікує міні-гуртожиток, та за досить помірну плату люди зможуть винаймати житло. Та не лише працівники електротехнічного заводу мають можливість проживати в даному комплексі, а й звичайні южниці, які теж можуть орендувати житло. Мої люди, які працюють у мене, вони тут будуть жити дешево, а остальні будуть здаватися однокомнатні квартири на общих основаннях, і гостиниця буде здаватися номера, ну і ресторан буде працювати. Цінова політика середня по Южному, не вище. Володимир Новацький впевнений у попиті даного готелю, адже в літній сезон відпочиваючим часто не вистачає комфортного житла. Відзначає і те, що підприємець не забув про соціальну сферу. То, что сегодня сдается такой комплекс, сдается гостиница, для города это очень-очень нужно. Такая гостиница, такой ресторан, и в комплексе, когда рядом еще стоит завод электрооборудования, и в этой гостинице есть целый этаж, который он сделал квартиры для своих работников, это говорит о том, что он беспокоится не только о промышленном производстве, но и о условиях проживания своих работников. А с нашей стороны мы окажем всяческую помощь, чтобы он свой бизнес развивал в нашем городе. Потому что он сам южинец, сам любит этот город и делает все для развития этого города. З кожним новим об'єктом Южне має можливість розвиватися та крокувати вперед. Та ще півтора року тому у посадовців були сумніви, чи вдасться місцевому підприємцю реалізувати такий коштовний проект. Дуже раціонально підійшли до рішення питання функціональності цього здання. Це достойний приклад такого сучасного мислення, як ми дивимося дійсно вперед, коли одразу кілька направлень в одному об'єкті вже вирішені. І я думаю, що це такий достойний ітог роботи дійсно Южного електротехнічного заводу, тому що він, скажімо так, показав, що ми не тільки розвиваємо производство. Дійсно, сьогодні Валентин Петрович він розвиває ще й соціальну сферу для своїх працівників, і це дуже важливо для нього. Вот. И важно очень для нас, для города, что мы имеем такого достойного партнера, действительно, предприятие, которое думает не только о производственной сфере, но думает о социальной. Мы сегодня говорим о частном предприятии. Після огляду будівлі готелю на гостей очікував святковий фуршет та жива музика. Драма
Поема «На три життя» – інша назва твору лауреату Національної премії України імені Тараса Шевченка Марії Матіос. Це розповідь про одну буковинську сім'ю, понівечену, як сама Україна, окупантами і радянською владою. Даруся не дурна, вона солодка, пише авторка про дорослу жінку, яку в гуцульському селі сусіди вважають хворою і німою. З далекого дитинства Даруся пам'ятає, що говорити – це погано. Такій істині її навчили люди. Маленька, вона за солодкого півня розказала радянським слідчим, що у її дім приходили повстанці. Наступний болючий спогад – мати, яка повісилася на власній косі. Ми літом були на фестивалі «Молоко» і, чесно кажучи, були вражені самою виставою Марії Матіос, тому що книжку ми читали, вона була дуже важка. Чесно кажучи, я сам не дочитав «Солодку Дарусю». І ми не зразу прийняли це рішення, десь через тиждень одночасно прийшла така ідея, що давайте спробуємо запросити колектив. Повість Марії Матіос – не просто життєпис однієї сім'ї, а історія маленької людини. Вона потрапляє у вирій історичних подій, які розчавлюють її. Батьки Дарусі старанно намагалися вберегти своє кохання від оточуючих. Та безпринципність та аморальність НКВД-стів, які увійшли у Буковинське село, виявились сильнішими. Ми переживали, чи нас не будуть бити за цю виставу. Тобто вона, по-перше, довга, вона важка. Тобто людям, може, хотілося б якось водевілю, а тут глибока така річ. Я думаю, що там можна копати і копати дуже довго. Тобто можна, якщо сім'я була на виставі, що вона могла би щось для себе взяти. Ну, ми хотіли би так. І мені щось здається, що судячи з того, що люди не виходили майже з залу і сиділи до кінця, і то, як вони зустріли вже фінали вистави, що ніби якби все вдалося. Показником успіху постановки слугує реакція глядачів. Южненські щедро обдарували артистів оплесками. На цю виставу Ростислава Держипільського в Івано-Франківську і під час гастролей театру квитки викуповують одразу. Те, що відомо на весь світ, «Солодку Дарусю» зіграли на сцені Палацу культури «Дружба» – унікальна подія для южненських театралів. Втілити в життя задуми, провести до нашого міста трупу із 20 артистів та автентичні декорації навчальному закладу допомогли батьківський комітет і давні партнери. Перший директор Людмила Прокопечко, заступник міського голови Євген Ігнатовський, заступник голови адміністрації морських портів України Олександр Григорашенко та порт Южний. Культура, діти, іскусство, школа – цим треба займатися постійно. От взять Прокопечко, який сьогодні організовує там це мероприятие, школі 20 років, а взагалі само організовування мероприятия, скільки всяких сьогодні проблем. Там, прийняти артиста, поселити. Уделить ему внимание. То есть, естественно, сегодня многие школы или, наверное, многие руководители не сильно хотят этим заниматься, а вот мне нравится, как он этим занимается. Цього року на широкі екрани вийде і кіноекранізація «Солодкої Дарусі». Режисер стрічки – львів'янин Олександр Денисенко, учень легендарного Анджея Вайди. Офіційна дата релізу ще невідома, тож ще є час для того, аби прочитати саму книгу у тих, хто цього зробити не встиг. Критики попереджають – читати про «Солодку Дарусю» гірко і боляче, але неможливо відірватися.